З 1 вересня в закладах освіти міста тривала акція «Упопасно для малечі – зберемо до школи речі», під час якої було організовано збір канцелярського приладдя та спортивного інвентарю, необхідного для навчання дітей Попаснянського району Луганської області, які проживають практично в зоні бойових дій. Така акція проводиться в Білій Церкві вже шостий рік поспіль, і байдужих немає. 16 вересня в першій білоцерківській гімназії зійшлись учасники цьогорічної акції. Школярі та педагоги всіх навчальних закладів передали своїм одноліткам не лише зошити у олівці книги, фарби, а й теплі слова підтримки. Наш народ непоборний, єдиний, здобуватиме славу в віках, бо шанує гніздечко родинне і до сонця здіймає свій стяг. Бути ініціатором акції і здійснити акцію – це зовсім різні речі. Вас не треба було довго переконувати, вас не треба було довго мотивувати, бо ви, мабуть, відчуваєте свою персональну відповідальність за підтримку тих дітей, ваших однолітків, які живуть на сході України. Я думаю, що така дитяча дипломатія зможе зблизити нас, поріднити нас і показати, що нас не може ділити ні територія, ні мова, ні політика. І ось оце буде наша така невеличка частинка допомоги. Я розумію і знаю, вони це оцінять. Якщо не скажуть усно, то в душі кожен подумає, згадає літній період, кожного з вас, ваше відношення. Було дуже показово, коли вони приїхали перший раз і побачили ваше відношення, вони були дуже насторожені. Ну не може бути, щоб до нас так добре ставилися Білі Церкві, і особливо діти, і дорослі. Але коли вони побули, то переконалися, що Біла Церква – це дійсно місто добра.